Літо – пора відпусток та активного виїзду за кордон. У зв'язку з цим на пунктах пропуску спостерігаються черги. Найбільша черга наразі на КПП «Тиса». Наразі фіксуємо накопичення транспортних засобів перед одним пунктом пропуску. Це перед пунктом пропуску «Тиса», що на кордоні з Угорщиною. Наразі на оформлення очікують близько 60 чи 70 автомобілів. Це пов'язано в першу чергу з тим, що маємо наразі туристичний сезон, і дуже багато людей виїжджають через Угорщину до країн Європи з метою відпочинку. Затримок під час оформлення автівок немає, проте очікування пов'язане не лише з роботою української прикордонної служби. Не маємо ніяких затримок з оформленням. Зазвичай оформлення одного автомобіля, де прямують три особи орієнтовно, займає хвилин або дві. Декілька хвилин займає на огляд, якщо немає підстав здійснювати поглиблений огляд. Проте робота пов'язана і очікування пов'язані не тільки з роботою наших служб, а також і суміжної сторони, де більш, зазвичай більш ретельний огляд щодо осіб, які прямують на в'їзд до Угорщини, Словаччини. Я досить часто їжджу і зазвичай за угорською стороною затримки. Якщо легкові автомобілі стоять у невеликих чергах, то водії вантажних автомобілів та важковагового транспорту тут проводять навіть по кілька днів. Дуже погано працює, хлопці погано працюють, я так думаю. Тимоді вчора от 10 часов ночі заїжджали, і сьогодні у термінал було по 9 часов. І сказали, що найменше будемо ждати 11 часов. Ти не знаю. Я думаю, на мадярську страну, да, там плохо працює. Наразі ж прикордонники просять подорожніх врахувати ситуацію, яка склалася, та за можливості обрати інші пункти пропуску для перетину кордону.